Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, мої вітання. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Звернула я увагу сьогодні, думаю, не тільки я, на свіжий матеріал у виданні «Економіст», в якому, зокрема, йдеться про те, що західні чиновники дедалі частіше говорять про те, що російська війна в Україні може затягнутися ще на 5 років. Причому нині ані Росія, ані Україна поступатися не готові, але і не готові вийти із глухого, не здатні вийти із глухого кута. От саме так пише The Economist. Той самий The Economist, де головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний у прямій мові серед іншого вказав і шляхи того, як можна було б вийти із цієї от нині позиційної війни. Власне, матеріал в такій тональності відповідає, що, мовляв, зараз може не вистачити на це ресурсів. В умовах гарячого конфлікту на Близькому Сході, в умовах потенційного конфлікту в Тихоокеанському регіоні. Як би ви оцінили таку тональність, ну і загалом от таку от риторику, яка з'являється і у медіа, і в заявах чиновників? Я хочу нагадати, що ця російсько-українська війна є фактично першою війною, яку ми переживаємо як незалежна держава. І ми маємо самі будувати політику, в якій вона здійснюється. Тому у нас є чимало проблем, і ці проблеми треба вирішувати, безумовно. Але разом з тим, ми маємо усвідомлювати, що на сьогоднішній момент Україна вже відстояла своє право на існування як незалежної держави, суб'єкту міжнародного права. І ми маємо також усвідомлювати, що люди, які пишуть статті в західних медіа, вони не переживають ті моменти, які переживаємо ми з вами. Вони не переживають страждання, вони не переживають втрати, вони не переживають обмеження воєнного часу. І це для нас теж виклик. Це виклик для нашої інформаційної політики, що треба більш активно працювати з західними медіа і пояснювати, що відбувається в Україні на сьогоднішній момент. Бо якщо ми не будемо пояснювати, то нам будуть вкидати російські наративи, наприклад, як про доцільність проведення виборів. Це тема, я вже все більше переконую, що це тема є російським наративом, яким намагаються розхитати українське суспільство, тому що вибори – це завжди конкуренція. А вибори в умовах війни, вони не можуть бути виборами головнокомандувача. Це абсолютно чітко. Вони мають бути виборами того, хто буде очолювати державу і відбудовувати її. Тому ми маємо для себе чітко визначити, і це мають зафіксувати наші керманичі, що нам потрібна перемога, а потім нам потрібні вибори. Ми маємо визначити цю послідовність. І разом з тим ми маємо спільними зусиллями, в першу чергу ті, кому це право делеговане, наші парламентарі, адже парламентсько-президентська республіка, вона не зникла в вогнищі війни, вона продовжує існувати. І наші парламентарії мають давати оцінки тому, що відбувається, і мають діяти так, щоб Україна мала багато приводів для того, щоб відповідним чином існувати. А коли у нас економічну політику керує пан Гетманцев, про якого вже написано низку статей про те, що він, вірогідно, є щонайменше російським агентом впливу. Коли у нас немає чіткої економічної політики з приводу підтримки національного виробника, а є розмова про підвищення тарифів на залізничні перевезення та тарифів на електроенергію для промислових виробництв, коли наші ФОПи знов повертаються під тотальний контроль, то виникає питання, а якою тоді має бути українська економіка? І у нас люди, які нами керують, вони це мають бути виключно в такому, знаєте, в бліндажному варіанті. Тобто все має бути виключно по-фронтовому. Це не так. Війна – це завжди протистояння економік насамперед. І ми маємо думати про те, як Україна, я не кажу зараз, стане абсолютно економічно самостійною. Ми всі як зробити так, щоб ми стали більш адекватними в цьому сенсі, я поки на це питання не бачу відповіді від наших парламентарів, від тих, за кого ми проголосували в 2019 році.
Ну, з парламентаріями взагалі все дуже непросто. Одних не випускають за кордон, просто блокуючи їхній виїзд для того, щоб вони в складі делегації вели такі перемови, в тому числі із західними урядами. Іншим пред'являють Держраду і от сажають в СІЗО. Треті поводяться якось дуже дивно. Тому з парламентом наразі поставимо три крапки. Тут далі знову до Я не згоден. Іншого парламенту у нас нема. Це правда. Люди, які на сьогоднішній момент є народними депутатами, є ті, кого привели відповідні політичні сили та відповідні виборці. Угу. І це люди, яких не скинули з парашутом, не запустили ракетою, які не з'явилися як гриби. Це частина нашого суспільства. І якщо ми не будемо про це говорити, якщо ми не будемо віддавати відповідних оцінок, то виникне питання, а в якому сенсі ми взагалі працюємо з тим, щоб нам зростати? Як ми взагалі працюємо над тим, щоб Україна була більш ефективною державою? Це дуже серйозне питання, і на нього треба давати відповідь. Власне, ми про це постійно говоримо. Про те, які депутати рішення ухвалюють, як вони їх ухвалюють, ну і зрештою, наскільки вони зайняті дійсно важливими питаннями, а наскільки витрачають час на як мінімум нехлюйство, а як максимум недбалість і шкідництво. Далі, пане Євгене, знову до геополітичної площини, якщо можна, повернемось. От ми сьогодні почули заяву про те, що від міністра оборони Ізраїлю про те, що Хамас втратив контроль над сектором Гази. Хочу у вас розпитати, що це може означати. Ми так чи інакше стежимо за тим, що відбувається на Близькому Сході. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб там, зрештою, якомога швидше завершилася ця гостра фаза, оскільки це відволікає від України світ. Це стає додатковим ризиком. Скажіть, от ця заява і взагалі ті події, які там відбуваються, вони про що свідчать, що означають? І чи дійсно стала, ну, зросла ймовірність того, що цей конфлікт може завершитися швидше? Насправді я скептично оцінюю цю заяву з цієї простої причини, що встановлення контролю над адміністративними будівлями не означає встановлення контролю над сектором Гази. Тому що ми вже знаємо, багато можливостей різноманітних. Ізраїль зараз буде продавати лапка свої тактичні успіхи як стратегічне досягнення і говорити про те, що вони добилися дуже суттєвих успіхів і говорити про те, що вони можуть дійсно на сьогоднішній момент святкувати перемогу. Але говорити про те, що Ізраїль може контролювати сектор Гази, в мене є неабиякі сумніви з цього приводу. Надто маленький шматок території, надто велика кількість населення, і населення, яке лояльне Хамас, це теж треба усвідомлювати. І я розумію, що на сьогоднішній момент Ізраїль шукає шляхів для того, щоб все-таки закінчувати цю війну. Але як це зробити? Ну, це достатньо складно, тому що удари, артилерійські, авіаудари по сектору Гази, вони викликають незадоволення в цивілізованому світі, і Ізраїль змушений з ними рахувати. Тому кілька днів тому Ізраїль запровадив 4-годинні гуманітарні паузи для евакуації. І ми бачимо з вами і бойовиків Хамас, ми бачимо ізраїльських військових. Тобто ця боротьба, вона, на жаль, ще дуже надовго. І сказати, що там все буде просто, я просто не візьмусь. Пане Євгене, тоді давайте поговоримо про те, що буде найближчими днями, а буде 12-й пакет санкцій Євросоюзу проти Росії. Його вже проанонсував Жозеп Борель, і, зокрема, сказав, що там будуть нові імена в Росії, а також діаманти, посилення стелі цін на нафту. І поговоримо про ті 11 пакетів санкцій, які вже відбулися. Як би ви їх ефективність оцінили? Зрештою, що ми бачимо? Озброєння Росія продовжує виробляти, економіка її тримається, нафту вони продовжують продавати. Це вони так добре підготувалися, або це з санкціями щось не так? Вони, безумовно, готувалися, і це не треба відкидати. Але ми маємо для себе замчити назавжди слово «парадокс». Чи дійсно санкції проти Росії є найпотужнішими в світовій історії? І за кількістю пакетів, і за рівнем впливу. Але і обсяги російської території значними, ми тому не можемо цього уникати.
Тобто Росія добре підготувалася до того, щоб уникати санкцій, до того, щоб отримувати важливі для себе матеріали і компоненти для виробництва військової техніки. Проте я вважаю, що на сьогоднішній момент нам все ж таки не варто розраховувати на великий успіх цих санкцій. Доки Росатом не потрапить під санкції, а це справжня імперія в імперії, ми не зможемо розраховувати на те, що Росія буде це відчувати. А в цьому питанні виникає інше питання, як у нас справи з Енергоатомом, де були значні впливи пана Деркача, який на сьогоднішній момент ховається від українського правосуддя, як російський агент, визначений спочатку американцями, а потім нами. Як ми працюємо над тим, щоб не лише казахстанський уран, а й український уран надходив до європейських країн для виробництва твелів. Як ми працюємо над тим, щоб відповідно Росію викидати з тих високоприбуткових, високоліквідних ринків? Це проблеми, які теж пов'язані з економікою. Економіка – це основа бойових дій. Можна мати звитяжну, мужню армію, але якщо в тилу є великі економічні проблеми, то вони будуть, на жаль, вилазити і будуть, на жаль, дуже активно впливати на ситуацію всередині держави. Коли говорять про санкції, то є ще одна площина. Одна справа на папері, так би мовити, затвердити, а друга справа – це забезпечити їхню реалізацію. Тобто те, що прописано, щоб воно працювало. От сьогодні Мінфін США підозрює 100 суден у порушенні санкцій щодо російської нафти. Порушують вони ці санкції вже скоро рік як? Наскільки я пам'ятаю, десь близько року тому оця саме цінова стеля у $60 за барель, вона і була ухвалена. Нині ж американський Мінфін направив листи від американського уряду компаніям, які управляють суднами у приблизно 30 країнах. Тобто от рік з моменту фіксації цінової стелі минув. Нині от 100 суден опинилися в полі зору американського Мінфіну, і вони скеровують листи в компанії, які управляють. Що далі? Наскільки ці рухи всі ефективні? Давайте зізнаємось один одному чесно. Чи ми б хотіли, щоб ці судна конфісковували, їхніх судновласників притягали до суду? Але цього всього не буде. Бо в демократичній державі цього не працює. І це бути неможливо. Тобто прагнення обійти санкції, яке викликано там економічними інтересами чи політичними поглядами, не має принципового значення. Насправді, в цьому сенсі механізм покарання, він не відпрацьований. Я вам більше скажу, на сьогоднішній момент практично не існує механізму покарання за втручання в вибори. Нас трохи підводить зв'язок з паном Євгеном, але сподіваюся, зараз відновиться. Так. Ні, я тут. Угу. І те, що немає цих покарань, це тільки підштовхує Росію до того, щоб втручатися, влазити якомога сильніше в ці вибори. Впливати на Захід, показувати, що Захід прогниває, як казали ще за радянських часів, а Росія має сильну руку і може далі добиватися того, що вона хоче. Це хибна практика, і ми маємо їй, ми конкретно теж маємо протидіяти. Тобто Україна, як держава, яка зі зброєю в руках довела свою спроможність як держави, вона має бути і моральним авторитетом, і, якщо хочете, символом протистояння російській експансії. Для цього ми маємо консолідовуватись, і ми маємо говорити про те, що відбувається навколо нас. Для цього ми маємо шукати ефективні шляхи донесення правди про те, чим є сучасна Росія. Ми маємо пропонувати шляхи демонтажу Російської Федерації, тому що це є конче необхідно. І ми маємо пояснювати, що світ, який не буде мобілізовуватись проти Росії, він програє зрештою-решт. І питання не в тому, що Україна програє, Україна якраз вистоїть, і в мене в цьому сенсі немає жодних сумнівів. А от що буде з іншими державами, як вони будуть реагувати на російський тиск? От щодо цього є достатньо багато запитань.
Про російський тиск і окремі країни Євросоюзу давайте поговоримо. Напередодні Угорщина вкотре заблокувала допомогу від Європейського Союзу на 500 мільйонів євро для України. Робить вона це регулярно, абсолютно, як то кажуть, не стидаючись. При цьому, от внаслідок цих невдалих переговорів, міністр оборони Литви каже, що країни ЄС обговорюють варіанти фінансування військової допомоги для України за участі не всіх країн-членів. Якщо запланований формат, який, власне, і блокує Угорщина через Європейський фонд миру, не вийде погодити. Як вважаєте, наскільки реалістичний такий сценарій, що от те, що робить Угорщина регулярно, нарешті якимось чином буде знівельовано? Угорщина показує всіма силами, що вона хоче отримати ті кошти, які заморожені на сьогоднішній момент. Кошти, які були Угорщина мала отримати від Європейського Союзу після ковіду, не отримала через проблеми з демократією. І тому вона буде з цим дуже активно працювати і буде шукати можливості для подальшого шантажу. Або Європейський Союз поставить її на місце, або вона буде і далі робити реверанси перед Російською Федерацією. У нас в цьому сенсі альтернатив не так багато, тому що Угорщина сприймає Україну як конкурента в питаннях отримання допомоги від Європейського Союзу. Ті кадри, які ви зараз показуєте, це початок 2022 року. Але я впевнений, що Віктор Орбан не знав нічого про вторгнення в Україну. Бо інакше б, я думаю, що про це б знали більш детально і натівські розвідки. Тобто з ним Путін не надто був відвертий, повірте мені. Путін його використовує як інструмент. І ми маємо працювати як з інструментом. Ми маємо говорити про те, що у нас є європейські інтереси, у нас є європейські цінності, у нас є європейські практики реалізації. А коли ми бачимо те, що у нас деякі державні персонажі намагаються будувати маленьку Росію, то це, ну, на мою думку, дуже серйозна проблема, і її треба вирішувати вже сьогодні. Зауважу тільки, що кадри, які ми показали, вони дійсно схожі, вони протокольні, але саме ці кадри – це зустріч в Китаї, куди, власне, Віктор Орбан, чи не єдиний з ЄС, єдиний, і поїхав ручкатись з Путіним, який вже у статусі підозрюваного у міжнародному кримінальному суді. Але ну, кадри схожі, так чи інакше. У них їх немало таких от було двосторонніх зустрічей. Про конкуренцію. От ви згадали про те, що Угорщина відчуває певну конкуренцію щодо України, а мені згадалася ще одна країна, де певна категорія громадян теж відчувають на нині конкуренцію з українцями. Я Польщу маю на увазі. І тамтешніх перевізників, які блокують від 6 листопада кордон з Україною. Вимагають, щоб якимось чином було обмежено правила для українських перевізників. І перемовини з українською стороною поки що не увінчалися успіхом, кордон все одно заблокований. Які бачите перспективи далі? Вчора прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моровецький подав відставку. Ну, вчора зібралось нове засідання, перше засідання нового Сейму, і давайте скажемо чесно, що доки не буде нового міністра транспорту, говорити про вирішення проблеми перевізників просто не випадає. Це нереалістично на сьогоднішній момент. Тому нам треба набратися терпіння, почекати до, можливо, навіть до початку грудня, і потім вирішити, ну, ми маємо також шукати різні можливості, шукати різні пропозиції. І ми маємо говорити про те, чого ми хочемо в даному випадку. Тому що ми маємо, знаєте, як в анекдоті, не плутати туризм з еміграцією, не плутати статус країни, у якої є асоціація з Європейським Союзом, статусом країни, яка хоче стати членом Європейського Союзу. Бо коли ми зрештою станемо членом Європейського Союзу, ми повинні будемо спільними правилами. І вони будуть достатньо непрості. І станемо ми членом Європейського Союзу не за 2 роки. І вести ці переговори буде достатньо складно. Насправді питань в цьому аспекті набагато більше, ніж відповідей. І мені дуже прикро, що ми не впроваджуємо європейські практики в українську політику. Це насправді складно, тому що розраховувати, що буде чарівна паличка і все зміниться, це, ну, щонайменше наївно, на мою думку.
Ну і ще, пане Євгене, встигну вас запитати напередодні 15 листопада зустрічі, яка завжди є вагомою, президента США і лідера Китаю. От вже завтра у Сан-Франциско вона має відбутися. За умов нинішньої політичної кон'юнктури, гарячих конфліктів, економічних реалій, які ваші очікування в цієї зустрічі? Я думаю, що ця зустріч буде такою з пролонгованою дією, тому що переговори з Сі Цзіньпіна і Джо Байдена, вони будуть формально коректними, але кожен буде відстоювати власні погляди. Але вступаю швидше за переговори, ніж за війну, тому що війна на сьогоднішній момент не потрібна ні Китаю, ні Сполученим Штатам. Це має бути абсолютно очевидно. Я думаю, що Джозеф Байден цю тезу донесе до свого китайського візаві. Я вам дякую, пане Євгене, за те, що долучилися до нас, попри непростий зв'язок, але ми вас почули, зрозуміли і, власне, поточні геополітичні реалії разом з вами проаналізували. Євген Магда, директор Інституту світової політики, разом з нами був у марафоні «Незламна країна».